Доброго раночку. Середа, 1 липня, 26 рік. Так, це спостерігаємо з нашого балкончика тераси. Ось такий вид. Зараз поснідаємо і підемо на пляж. Наш папа вже на пляжі, а ми з Мар'яною ще спали. Отак треба спуститися цими сходами вниз. Оголошено повітряну тривогу, всі швидко виплигнули з моря. Ви можете собі уявити це? Вон всі йдуть. Друзі, сьогодні наш пляж з позитивними нотами вже, з настроєм. Господи, страшнувато, звісно, в морі залишатися, але Коля мені прямо в футболці приніс телефон, да. Тому що така хвиля, руки витерла. Да, хвиля така набігла, що взагалі. Так, яке моречко у нас сьогодні? Зараз 24 градуси. 24 градуси, Боже. Все, Коля, треба вибігати. Давай репортаж записуй. Вибігати. Ну, що я вам хочу сказати, в Одесі, якщо тривога, вона дуже довго лунає, ви чуєте це, да? І тільки що був вибух, ми з Колею не побігли нікуди поки що, але я так думаю, що зараз будемо бігти. Тому що страшнувато якось. Я буду отак крутитись, бо я на воді не тримаюся, мене вода отак водить. Тим більше, що зараз хвиля. От Коля зараз сюди прийде і буде мене знімати. Дно дуже гарне, сьогодні водичка не прозора, каламутна така, тому що хвиля. Зранку був шторм. Так, а Коля прийшов зрання і він застав таку хвилю. І знаєте, море не чисте. Море не чисте, тому що, хвилі. Але що хочу сказати, трішечки по вашим коментарям. Був коментар вчора, а от Немо, трьохмісний номер, значить, стоїть 120 тисяч гривень. Так, друзі, тут в Одесі ви можете знайти житло по кошельку, по гаманцю. Хто 120 тисяч гривень буде платити, а хто менші гроші, як ми. А скільки ми платили, я потім вам скажу пізніше. Море якось тут днями. Один день холодне, таке, що взагалі не зайдеш. А сьогодні вже 24 градуси. Ми на таке навіть не сподівалися, тому цілий день от зараз плаваємо. Ось так, друзі. Вода дуже тепла, 24 градуси, взагалі не хочеться з води виходити. І так. Дно дуже приємне, пісок такий м'якенький. Так. Коля, чистий. Ти в хвилю йдеш. Сюди. Іду до тебе, іду. Ось така водичка. Так що все добре. Поки що все добре, незважаючи на те, що вибухи були. Ну, нас уже цим не злякаєш, як то кажуть. Не дай Бог, звісно. Так. Тут на пляжі Золотий берег, аніматори вже працюють з дітьми. І що хочу ще сказати, що тут конструкції, бачите, лежать якісь. Тому що цей майданчик продовжують устатковувати. Ви бачите робітників, вони продовжують устатковувати майданчик. Оцих конструкцій теж вчора не було, це вже нові. От, дітки тут залюбки балуються, плигають, грають, катаються. Ну, класну зону зробили. Дуже класно. Ще й аніматорів поставили, ще й пальм понаставили. Пальми симпатичні. На болтах. На болтах. На болтах. Пальми симпатичні на болтах, да? Да. Але ж імітація справжніх, подивіться, симпатично. Зараз я так пройду по пляжу і пройдусь по вашим коментарям деяким. Гуляю по пляжу, показала вам майданчик, іду далі, гуляю. І хочу вам що сказати. Значить, у мене вже коментарі такі, що
Одеса – це не Хургада і не Болгарія. Друзі, мої дорогі, так Одеса – це і не Монако, і не Санторіні, і не Ніцца, Шміцца і так далі. Одеса – це Одеса. І що хочу ще сказати, що тут, знаєте, заможні відпочивають в Немо, ще в деяких місцях і готелях, які дійсно дуже дорогі, друзі. От я вам у ранковій серії показувала житловий комплекс «Золотий берег». Ну так там теж відпочивають багаті люди, розумієте? Це ж не є критерієм людини. Ви можете витратити всі ваші гроші, які у вас на рахунках, і хвастатися, що ви були в Немо. Друзі, треба якось розумніше, мабуть, уже на сьогоднішній день до життя ставитись. Ніхто ж не буде, розумієте, метою моєї сім'ї не було витратити всі сімейні гроші і поїхати на відпочинок в Одесу. В Одесу ми ніколи не їздили, тому що Одеса завжди в нашому розумінні була дуже дорогою. Ви ж не будете жити як бомжики, хотілося б в гарних умовах жити. Тому Одеса дорога. Там, де гарні умови, там дорого. Наша квартира, кого цікавить, в цій серії покажу нашу квартиру, подивитись. Дасте свою оцінку, це не всі гроші світу. В цій квартирі ми вийняли це житло і чудово, прекрасно, і я ж кажу, дешевше, ніж в Болгарії ми були. Чому ми відмінили Болгарію, ви знаєте. Чому і Болгарія в нашій сім'ї чому намалювалась? Це під час війни. Ми б її теж ніколи не розглядали. Ми любимо Червоне море Єгипту. Це однозначно. Чорне море, воно дуже капрізне. Один день холодне, другий день воно тепле. От сьогодні плюс 24. Це для нас несподіванка, друзі. Ну що, пройдусь ще трішечки отак в той біг. Покажу вам щось. Зараз 13:00 і весь пляж забитий. Ніхто із людей не поспішає, знаєте, піти десь відпочити в тіньочку дома. Я маю на увазі під кондиком посидіти. Всі сидять під парасолями на шезлонгах на пляжі. Люди приїздять на тиждень, знаєте, мало хто на місяць в Одесу їде. На тиждень приїжджають і чилять і відпочивають так, як вони хочуть, навіть в час активного сонця. 13:00 активне сонце. Сьогодні плюс 29 в Одесі. 1 липня 26-го року, нагадую вам цю дату. Нехай мількає у відео дата, да? Покажу вам зараз пляж. Місце рятувальника вільне. Це воно, я так розумію. Але пляж ось. Мені дуже подобаються парасолі. І дуже крута зона цього ресторану. Ми тут ще не були. Чи плануємо, навіть не знаю. Друзі, ось вийшли з пляжа і хочу вам показати, що собою являє оцей променад Золотий берег. Дивіться, як тут гарно. По-перше, ми зараз позаглядаємо з вами сюди. Що тут? Пляжі, бачите, як все весело, красиво. Пляжі, кафешки, качелі. І хочу ж вам показати троянди. Зараз пройдемо, подивимось. Дивіться, яка краса. Троянди. Ось так. І просто зараз вимикаю камеру або перевожу, діти йдуть. Я не хочу дітей знімати. І знаєте, що я помітила? Що на пляжах скрізь робітники, вони щось дороблюють, щось устатковують, щось ремонтують. Мені здається, що це мало бути до приїзду туристів.
Тому що, знаєте, от на пляжі, навіть на нашому, устатковується майданчик дитячий. Ну, можна було, мабуть, і раніше це робити. Ось так красивенько скрізь, дивіться. Квіти, петунії, да? Краса. І ось виходите ще на один пляж. Пляжний комплекс. Шезлонг 300 гривень, бунгало 1000 гривень. Бачите? Ось тут. Це саме тут. Ну, класно. Шезлонг 300 гривень. Майже за даром, да? А ось цей красивий фонтанчик, він чомусь без води. І отак от вам показую. Пам'ятаєте, я в минулій серії показувала арку красиву, Золотий берег. Це цей комплекс. Я не розумію, це комплекс чи готель, чи що це. Ну, коротше, бачите, така є труба астрономічна. Так, і тут що маємо? Позаглядаємо з вами по ходу. Ось що ми маємо тут. Дивіться. Картинка, да? Сьогодні дуже красиве море і дуже тепле. Плюс 24. Ще раз нагадую, 1 липня. Ой. Нарешті сонце нагріло море. А може і поверхневий шар моря просто здуло холодну воду, а нагнало теплу. Як це, знаєте, зранку ж було, ну, хвилі були на морі, і нагнало водоростей. Тому дивіться, як тут на пляжі. Ну, бачите, ніхто не хоче брати шезлонг. Люди хочуть сидіти отак на своєму, своя парасоля, своя підстілочка, і люди отак от відпочивають. Море сьогодні чудесне, колір бірюзовий. Тут є і роздягальня, ось воно. Да, а вхід, бачиш, трішечки далі, ніж наш вхід. От вхід, бачив? Да, да. Ну, буквально трішки, да. Да. То, може, і прийдемо завтра сюди, подивимось. Ціни на парасольки, на шезлонги. Да, я вже озвучила їх. Да. Вже озвучила. Я ж кажу, ремонтують скамейки, все роблять. Невже туристи отакі, що, знаєте, можуть поламати. Це я вам показую. Давайте пройдемося. Трішки, буквально трішки вийшли з пляжу і хочу вам показувати. 15-та станція Великого фонтану. Бачиш, Коля? 15. А у нас вважається 16-та. А та 16-та. Да. За тим волнорези розділяють. Ти думаєш? Ну, так, якщо Я так, до сих пір не можу зрозуміти, по якому принципу у них ці фонтани. Значить, це називається Великий фонтан. І от у Великому фонтані скільки станцій, друзі. От. І що, знаєте, що я помітила? Що в Одесі отак входить скрізь. Бачите, як зроблено? Це для того, щоб з коляскою можна було заїхати. Це не сходи в класичному розумінні слова, да? А отакі пологі з'їзди. Оце класно. І там у нас на пляжі теж таке. Тобто отих лесіночок нема, щоб, знаєте, іти і нервувати. А такі от сходи. Дуже багато з дітками відпочивають, незважаючи на те, що ви знаєте, яка ситуація в Одесі. Одеса переповнена, друзі. Переповнена. Дуже гарно підстрижені дерева. Ну, Коля ж дивиться завжди на дерева, йому подобається. Які цікаві дерева. Цікаві. Це, мабуть, квіти будуть. Мабуть, і квіти будуть, так. Да. Ну, давай пройдемо туди ще трояндочки. Жовті наші акації такі. Ну, троянди я ж не буду близько підходити. Ну, от дивіться, друзі, і так далі, далі. Це ввечері можна тут погуляти, подивитися, що там далі. А зараз давай вже назад підемо, Коля. По тіньочку. Сюди ще підійти. Кусочок моря.
Ну, знаєте, мені от пишуть в коментарях, Одеса – це не Хургада. А чого ви порівнюєте, друзі? З Червоним морем ніщо не порівняти. Ніщо. Чорне море – це, ну, зрозумійте мене, що Чорне море – це Чорне море. От. Але хочеться ж моря, тому приїздимо і купаємося. Вон, там на 16-му фонтані оці парасолі респектабельні, Золотий берег. А тут уже така демократична полоска, шмат пляжу, бачите, який. Подобається, і вода чистіша. Да, і, до речі, менше людей. Дивись, тут можна розміститися, он скільки місця. Менше людей. Да, завтра сюди прийдемо. Це точно. Ну, зараз обідня пора, друзі. Хто купається, хто вже пішов. Он сміття, скільки за день люди вже. Ну, тут прибирається, тут все чітко зрозуміло. Друзі, і такий коментар був, а от ви казали, що ви ні за яких умов не поїдете в Одесу. Значить, що я хочу вам сказати, друзі? Це ж життя, а життя – це така штука непередбачувана. Ми взимку хотіли їхати в Прагу, а поїхали в Яремче. Зараз ми хотіли їхати в Болгарію, а приїхали до Одеси. От. Так що, друзі, ви кажете, що а от ви приїхали до Одеси, а ви що хотіли, щоб я щорічно прям Єгипет демонструвала на каналі? В минулому році ми були весь місяць в Єгипті. Глядачі дуже погано дивилися Єгипет. По 5-6 тисяч на серію. Ну, це ж не серйозно, друзі. Диви, які клени, які пори. Чудові клени. Тому зараз Одеса, це ж справа кожного, дивитися, не дивитися. Да, і ще одне хочу сказати. Я нікого не закликаю їхати в Одесу. Боже упасі. Це ж не значить, що Аріна поїхала в Одесу, давайте всі збирайте валізи і їдьте в Одесу. Ні. Це на ваш страх і ризик, як то кажуть. Ніхто нікого не закликає. Я приїхала, в мене так склалися обставини. Через Холодне море в Болгарії. Ще невідомо, яке море завтра тут буде. Бо тут кажуть через день. День холодний, день тепленький. От, зараз пройду біля цих красивих левів, щоб ви зацінили мене з левом. Так, красиво, да? Зараз ще одного вам покажу. Будемо йти отак. О, там один, а тут ще один. Дивіться. Вау, один, а ось ще один. Класно. Знаєте, що я помітила? Що тут люди ходять по вулицям в купальниках. Для мене це дивнувато. А також вчора в сіті-буфеті одна жінка, ну да, фігурки красиві, стрункі, але ну, це ж не привід, щоб демонструвати усім в таких місцях, де можна накинути гарне парео, одягти палантін, да, якийсь, туніку гарну. Що ж це таке, а? Їздять там, де має бути пішохідна зона. Ну так от, я ж про купальники. І йдуть по вулицям. Вчора в супермаркеті, це ж Таврія, теж робимо покупки. Жінка повністю оголена. І такі, знаєте, замість купальника у неї такі шнурочки. І вона в такому вигляді ходить по цьому супермаркету Таврія, вибирає. От. Далі ще десь бачила в такому місці, що ну це дивно. Це дивно, тому що в купальниках ну, ходити в таких місцях це дивно. Чому я загострюю увагу? Ви знаєте, коли ми відпочивали в Болгарії, там було дуже багато іноземців. Британці,
поляки, французи. Ніхто з них, німці дуже люблять Болгарію, до речі, ніхто з них ніколи на вулицях не ходив в купальниках. Ну це у нас, знаєте, менталітет такий. Ага, в мене гарна фігура, я зараз вам її продемонструю. Друзі, чому я про це говорю? Я це просто спостерігаю і мені дивно, тому вирішила з вами поділитися. Пишіть коментарі. Прийшли. Зараз будемо обідати. Трішки покажу вам нашу кухню. Зараз виходжу на кухню. Дивіться. Штори такі. Там зона для сусідів, столик і стільчики. Зараз покажу нашу зону обідню. Лавка така. Зараз наріжемо ковбаски, намазочка, яйця, зробимо каву. Ну, в принципі, отак. Це наша квартира. А там біля столика сусідська квартира. Оце ж йшли тільки що 2 бургера взяли. Папа відмовився, він таке не їсть, а ми їмо. Зараз хочемо піти погуляти, друзі. Одягла оце ж свій цей сарафан Лео. Ну він, ви бачите, він який широчений. Він має бути отакий. О! Щоб воно якось гарно фігуру підкреслювало, а то таке розлітайка. Ну, ладно. Коротше, зараз підемо прогуляємося. Я камеру тримаю абсолютно рівно. Ну, такий ефект, що я завалюю горизонт. Камера у мене рівненько стоїть. Можете подивитися. Ну, коротше, виглядаю я так. Ми прийшли на знижки. Ввечері тут знижки, вон ціла черга стоїть. Зараз почекаємо. Уже набрали собі їжі 50%, ну чому б не взяти. Це в нас вечеря зараз буде, друзі. І ми на знижках взяли собі їжі в сіті-буфеті. І вечеря наша в розгарі, в розпалі. А ну, тут же ще наш татусь. Ось ми всі. О. О. Бачите, яка краса. Так. І рибку ж ми взяли собі, обов'язково. Так. Що ти там ще? Ну, це таке. У мене ось що, друзі. Побажайте нам смачного і всім, хто зараз вечеряє або снідає, або відео вийде о 10-й. Всім смачного. Ну, а ближче показую. Я собі взяла, я дуже люблю м'ясне, тому в мене і котлета по-київськи, і котлета з грибами, і по-французьки. Ось така тарілочка гарненька, да. А ти гарнір собі не брав? Тільки, ага. Ось такі тарілки у нас смачнючі. І взяли оцей напій, в цей раз уже не узвар взяли, а грейпфрут, коротше, взяли в цей раз. Покуштувати. Жарко. От зараз ми вийшли, це зараз 8 година вечора, 20:00. І жарідло стоїть невиносне. Котлетка по-київськи виглядає ось так. Масло з укропчиком витікає. Так, чудово. Ну так, як і має бути. Так. Друзі, а ми продовжуємо гуляти. Я вас привела, щоб ви подивилися оцю ще зону. Так, і басік. Дивіться, басейн. Там, ой, які сходи гарні. Там такі поручні. Кабани ось білі стоять.
Класно, зараз ближче підійду, щоб було видно. Так. Чудово. Що ти хочеш сказати? Іди сюди, це краще. Буде краще видно? Так. Підходжу. Так. Ну да. Відпочинкові зони. Вон скільки всього, диванчиків всяких. Вон там пальмочки, бачите? Оті пальмочки, це ж наша зона пляжу. Та тут можна пересуватися по всьому узбережжю. І ви прийдете в будь-який, бачите, бар відкритий. На будь-який крутезний пляж ви прийдете. Ах, Одеса, жемчужина у моря. Це справді так. Да, трьохярусні. Трьохярусні. Так. Чесно кажучи, друзі, ми вперше бачимо такі трьохярусні парасолі. Да. Ну все, пішли далі, Коля. Ну що, це Болгарія? Ні, В Болгарії далеко, так сказати, далеко братися до такого уровня. да, Болгарії далеко братися. Столики, Абсолютно. Ну, бачиш, глядачі пишуть таке, що і вони прямо. Столик. бачите? Ось такий крутезний, сучасний. Да, друзі. Для напоїв. Україна взагалі, а захід України у нас який? Які там вілли, які там спа-центри, санаторії, готелі. Ну, друзі, це рівень. Ось, даже Це столики з рівень. качельками. Ось уже столики з качельками встановили. Це сьогодні Їх цілий же не день було. возили це обладнання. Цілий день. Да, цілий день. Їх же не було. Їх не Ось було. кришки на оті Да, столики. на оці столики. Тобто оснащення продовжується, друзі, класно. Бачиш, сидиш і качаєш. Да. Ну це для тих, у кого з вестибулярним апаратом дуже добре. Я б так покачалась, так мені б дурно стало. Це ж таке. Ну, дай І спитаєш? Ну, сідай, спитуй. льотчик испытатель. Да. Льотчик на льотчик. Ну давай. Льотчик на льотчик. 20:49. І бачите, небо злилося з морем. Море таке сірувато-біле і небо закатне. О. Бачите? Ось так. Море злилося з небом. А ще хочу вам показати, друзі, дивіться. Бачите, це все пісок. Якби його змити, це була б взагалі ідеальна картинка. Всі гуляють ввечері. Ось краса. І ми трішки погуляємо після вечері. Коля, ну кажи своє слово. Подобається в Одесі? Да. Какой свет оставляй? Колі дуже подобається море. От, з Болгарією, друзі, не пишіть дурниці, тому що з Болгарією абсолютно порівнювати не потрібно. Світівлас, вузенька смужечка, там болото таке. Ні, воно не болото, Ну, але пляжі вузькі смужки, це дійсно так. дуже короткі, маленькі. Ну, а тут вон скільки тут фонтанів. Так, від хвильорізу 15, до хвильорізу. Да. Там такі маленькі пляжі, але море не болото. Просто ми тоді попали на такий період, коли в морі були водорості скрізь. Так. От. Зараз я дивлюся, сьогодні було море бруднувато, тому що Тут 15-та станція, тут дуже чисте. Завтра сюди прийдемо. да, Покажемо, море як. було бруднувате зранку, тому що були хвилі. А коли запливаєш на глибину, то море чисте зразу. Друзі, ви бачите, як ми по променаду гуляємо. Зараз до Левів, повз Левів будемо йти, подивитись, яка краса. Дивіться. Опа! Так, всі з ними фоткаються, з тими левами. Взагалі, оце Золотий берег – це найкрасивіше узбережжя в Одесі. Так от, оце узбережжя на 16-му фонтані, ну взагалі воно протяжне.
воно найкрасивіше в Одесі, тому що все, що я бачила про Одесу, ну такого променаду ніде нема. Тільки тут на Золотому березі. Тут запах моря, тут розочки. От, будь ласка, бачите, розочки. Та я їх показувала вже ж вдень. Тут рози, там море. І от така краса. Краса. І ми гуляємо, дихаємо. Я ж кажу, вже на 9 вечора сонце зайшло, воно красиво на заходячому сонці, ну нічого. Ще знімемо на закатному сонці. Звичайно. До речі, зараз мало людей. От, Зараз і, 9 годин вечора. друзі, ви мені пишете, що тихо, тихо, молодці, що обрали такий пляж Золотого берега. Справа в тому, що тут не тихо. На пляжі постійно гримає музика, і вона дуже-дуже так громко, знаєте, волає. Так що, Перемішку з сиренами, повітряних тривог ну да, і вибухами десь вдалечині. да, як це було сьогодні. Та й Сьогодні вчора було. вибухи чули. Так. Ну, так що, друзі, Одеса є Одеса. Ми задоволені з Колею. Мар'яні подобається. Тобто, ну, задоволені. Ми вже прийшли додому. І на цьому завершуємо наше відео. Всім па-па, дякую за коментарі. До зустрічі в новому відео.